Шершем. Манзан идет в ред. Действительно удары из кей, поворачка. Усок, Юрий, усок. И не забиває, не забиває в такому моменті. Давай. Пекни з м'ячем. Ще. Ну, передача. Удар. І що, буде момент. Передача ширше, пекній. Ширше. Ще раз пекній. Віддав. Раз втратив, знову пекній. Ще ширше. Удариться гол. Забив. Ламанзана забив у нас Ілья Бондарчук. Боротьба і знову удар! Новіков, передача. Новіков спроба удару, і це другий м'яч. 2-0, Манзана виходить вперед. Передача, удар від голкіпера, Манзани вище воріт. Може бути небезпечно. І удар, і реагує. Фоло обійшлося, 4 хвилини. 4 хвилини до завершення. Залишається усок. Новікова забиває Новікова. Чи ні? Не забив? Ні, Новіков не забив. Мельник, удар зі сторони 10-го Романзани. І передача назад. Мельник з м'ячем. І це третій м'яч. 3-0 стає рахунок, Манзана забиває в роздягальню. І зараз не вже золотий четвертий, ні. Не вдалося цьому відбутися. Демиденко в центр. Пішла передача Демиденко, удар, реагує Черняк. Демиденко з м'ячем. Новіков м'яч зберіг і дав передачу, удар, і повз ворота. Мельник. Покану. Бача і удар і заблокував нові сім'я. Передача. Назад. Удар! І це гол. 4-0 стає рахунок, забиває у нас. Віталій Єдішкін.
чоловіку удар у щуріт. Можливо, буде боротьба, удар і не зміг. Набирає непогану швидкість Черняк! Який зараз сейв зробив Черняк? Редача ширше. Новіков. І на місці голкіпер Манзани. Вирізав передачу ширше. Погано, як пробрав, Черняка не зміг. Перепрошую, Денисюка не зміг переграти. І зараз усе біля м'яча. Пробив на місці, голкіпер Манзани. Ні, зрагував і не зміг забити Котляр. Вище. Пані та панове, у нас завершується поєдинок. Манзана та Фенік з рахунком 4-0 перемагає Манзана. Пані та панове, Олександр Котляр, капітан команди Фенікс. Ну, Олександр, грали ви, відверто кажучи, проти сильнішої команди. Як думаєте, за рахунок чого вам би, якби ви це покращили, вдалося перемогти і чого, власне кажучи, сьогодні не вистачило? Добрий вечір. Наверное, сильнее соперника, потому что 4 забила. У нас тоже были свои моменты, и надо, наверное, забивать в первую очередь. Для того, чтобы выиграть, надо забить хотя бы один. Поэтому мы его сегодня не забили, потому о какой победе может идти речь. Ну от минула зустріч у вас відбулася 4-4. Там на вольовому, на характері витягнули. А от що тут завадило? Ну, ви знаєте, коли нам треба було, напевно, забити теж тут гол, і, можливо, теж мог би бути камбек. Ну, ми його не забили, тому камбека не произошло. Плануєте, можливо, якісь трансферні посилення вже, якщо дивитися з наступного сезону, чи цей кістяк просто награватимете далі? У нас завжди є омоложення команди, тому молоді футболісти приходять в нашу команду. Некоторі задержуються, некоторі ні. Ну, це все залежить від футболістів. Я зрозумів. Вам, Олександре, дякую за інтерв'ю, дякую за таку гру. Побільше удачі.